стає, у вас поки чоловіка в одній колоні. Змагання починається з шикування учасників, інструктажу та правил. Перша вправа – це карабін АК-47. Вправа по три постріли, в мішень стоячи, три постріли з коліна. Відстрілявши, берете, провіряєте зброю на розряженість, берете пусті магазини, знімаєте, йдете свої мішені і мішені віддаєте секретарю. Потрапити у мішень учасники мають з відстані 100 метрів. Роботи! По готовності стріляти! Це 21-річний Денис Гадіров з Долинської. Каже, зі справжньої зброї стріляє вперше. Трішки було важко, тому що трішки замерзли перед цим. Поки що я навчаюсь, поки що в мене спортивні досягнення по спорту. Виступаю, представляю країну, то поки що немає часу. Так взагалі завжди хотів армію. Єгор Касаткін влучив у мішень тричі. Я хотів показати своє вміння поводження зі зброєю, вміння стріляти і вдосконалити свої навички. Я потрапив саме в голову, а не в плече, живіт або іншу частину. Збираюся у 18 років піти в армію. Олеся Мінченко говорить, стріляє вперше, не влучила жодного разу. Я хотіла перший раз спробувати постріляти. Це було і страшно, і... водночас і екстремально, і класно. Правил карантину під час змагань дотримувались, каже співорганізатор Ігор Козуб. У нас заплановані були змагання давно, вони в плані. Враховуючи те, що локдауну немає, ми намагаємось дотримуватися соціальної дистанції. Ви бачили, 1,5 метра на шикування, маски, всіх маски. Є антисептик, забезпечення. Тобто ми дотримувалися всіх вимог. Додає, на їжу для учасників змагань, набої та оренду полігону гроші виділили з обласного бюджету. 50 тисяч гривень державних коштів приймають, значить, 7 районів з області, це представники теж молодь, яка допризивна молодь, і це вона організована військовими комісаріатами районів. Мотивація молоді до служби в Збройних силах України. Вміння учасників змагань оцінювали троє суддів, це військові. Будуть визначати по результатах стрільби. У кожного є свій індивідуальний номер, у кожного є своя мішень. І після того, як він відстріляв, він йде в поле, забирає мішень, і кваліфіковані судді, інструктори визначають, наскільки він виконав вправу. Серед учасників оберуть трьох переможців. Олена Жикалова, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.